свідомість, самотність, трансформація, а в результаті – щастя. Такий собі ланцюг соціального живлення запропонувала у форматі виставки в обласній бібліотеці ужгородська фотохудожниця Катерина Кіш. Підібрала 45 світлин. Це три серії. Свідомість про проблему забруднення довкілля, самотність, із якою стикаємось особливо в сьогоденні, та трансформація про проблему ейджизму і самореалізації. У кожній серії – за 15 робіт, та в сукупності вони набувають глибшого сенсу. Прибрати сміття, стереотипи, страх щодо змін – це і є рецептом щастя, пояснює Катя. Сьогодні відбувається у нас боротьба, і боротьба не тільки на фронтах, боротьба цього відходу від радянського життя, радянських стереотипів. І якщо об'єднати серії, то свідомість дівчина в платі зі сміття – це токсичні люди, які нас оточують. Це сміття, яке нас оточують, якого ми маємо позбутись. Самотність – це наші глибинні почуття, прийняття себе, розуміння себе, любов до себе. І трансформація, якщо ми об'єднаємо, це якраз це перевтілення, коли ми стаємо вільні від стереотипів і можемо жити щасливим, незалежним життям. Обрані теми – те, що болить у душі фотохудожниці. І усі зумовлені її життєвим досвідом. Навіть на презентацію Катя вбралась у сукню зі сміття, яку виготовила власноруч для моделі з першої фотосесії. Екологія, тому що, на жаль, не тільки я стикаюсь, не тільки я бачу, а й дуже багато гостей нашого міста бачать, наскільки брудне наше місто. Тим більше, якщо подорожувати в Карпати, ми бачимо з року в рік не тільки вирубку дерев, ми бачимо забрудненість, і це призводить дійсно до екологічної катастрофи нашого краю. Самотність, я сама цей етап пережила. Мені здається, кожна людина переживає самотність, де ми маємо поглинути в самих себе, зрозуміти себе, відчути, зрозуміти своє відношення до інших. Трансформація, ейджизм. Я в 26 років була директором заправки, де я просто майже кожен день стикалася з проблемою ейджизму, де бачили молоду гарну дівчину і думали, що вона нічого не може зробити. Серед відвідувачів виставки і друзі Каті. Музикант Дмитро Фесенко розповідає, що йому найближче до душі. Взагалі мені дуже імпонують люди, які в наш сучасний світ несуть дуже актуальні і важливі речі, які повчають нас, наприклад, цінувати природу, мистецтво, взаємовідносини між людьми. З Катєю ми співпрацювали не один раз і в моїх проєктах. Вона зафіксовує, так скажімо, історію сучасного Ужгорода, Закарпаття і в дуже повчальній такій формі. Тема екології, напевно, саме близька, тому що вона відгукувалась десь і в моєму мистецтві. На відкриття виставки фотохудожниця запросила акторів плейбек-театру «Станція Уж», аби вони передали історії Каті засобами театрального мистецтва. Актори, до слова, люди, яким довелося через війну опинитися на Закарпатті. Раніше я мав досвід гри в класичному театрі, там, де вчать ролі, і, мінімальні якісь, скажімо, в аматорській студії, в аматорському театрі. В подібному, в імпровізаційному не мав досвіду. І для мене якраз це цікаво, що це імпровізація, не треба вчити ролі, а все йде від якогось потоку на цей момент. Це взаємостілюючий театр, тобто і актори, і глядачі один одного стілюють цим. І мені дуже відгукується тема ейджизму. Бо мені самому 50 років на даний момент, і для мене плейбек-театр 50 років або інші якісь навички – це теж про це. Актори імпровізаційно показували історії, які розповідала фотохудожниця. До прикладу, про те, як виникла ідея проєкту. Дуже люблю ходити містом, дуже люблю ходити набережною. І одного разу я дійсно відкрила очі, я цю проблему завжди помічала. Сміття усюди, воно усюди. Я сортую. Для чого? Яка гарна у нас природа, яка річка, але кругом сміття, все засмічено. Я просто хочу, щоб люди задумались над екологією. Після першої виставки я хочу ще щось. Я маю щось знайти, я маю. Де воно? Вау, яке плаття!
Люба, виручай подругу! Ага, дивіться, дивіться, що це відбувається? Дивіться, хо-хо-хо, а що це? А розкажіть, а покажіть, а що це там таке? А власне фотовиставку в обласній бібліотеці у читальному залі можна переглянути до 2 червня. Світлини також доступні для перегляду та роздумів і на сторінках у соцмережах Катерини Кіш.